Артем Свистун, директор художній керівник Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Я вітаю вас у нашій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. І не тільки з тим, що сьогодні починається фестиваль, не тільки з тим, що ви завітали до нашої студії, з тим, що фестиваль починається, і з тим, що театр працює, що може відкрити двері для глядачів. А глядачів вітаю і з тим, що вони можуть побачити на сцені улюблених акторів і просто сходити до театру, яка, здається, звична справа, але яка приємна. Дякую. Дякую, що запрошуєте, дякую, що підтримуєте інформаційно на теренах нашого Миколаївщини. І дуже приємно, що ми підтверджуємо, що Миколаїв – місто театральне, місто на хвилі, місто дуже-дуже потужних яскравих проєктів. І фестиваль «Молоко театрів». Колись був фестиваль «Мельпомена Таврі», «Мельпомена на Миколаївщині», яка в Херсоні проходить і проходила в Миколаєві. А минулоріч у нас фестиваль «Молоко» проходив в Одесі 11 років, і 12-й був і в Миколаєві, і в Одесі. Цьогоріч ми хвилювалися, ці обмеження, карантин, дотримання, це колективи, всеукраїнський рівень фестивалю. І фестиваль очолює, організатором є Михайло Журавель, це директор Одеського культурного центру. І минулого року ми долучилися до проведення в місті Миколаєві, це було Національний театр Івана Франка, це дуже потужні яскраві роботи. І влітку ті, хто не поїхали на море, ті, хто не поїхали відпочивати, долучилися до перегляду цих вистав, які відбуваються під час показу фестивалю «Молоко». І цьогоріч, 3-5, фестиваль буде проходити на сценах Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру, а з 6 по 8 він поїде в Одесу, традиційно, в Одеському культурному центрі. Тобто передамо театральну естафету нашим сусідам. Хто ж завітає до Миколаєва? Ми завжди чекаємо гостей, завжди чекаємо сюрпризів, якоїсь феєрії, бо це театр, це свято. Якими б суворими або серйозними не були б вистави? Так, я хочу всіх запросити миколаївців, тих, що театрали, це поціновуючи театрального мистецтва. 3-го сьогодні у 14-й годині нашому міжнародному арт-центрі відбудеться зустріч з драматургом, з керівницею відділу драматургії центру Леся Курбаса, Недою Нежданою. До речі, вона презентує мультимедійне, сучасне, презентація новітньої української драми. Це ті, хто полюбляють українську драматургію, ті, хто розуміють, чим живе сьогодні театральне мистецтво. Це буде зустріч з драматургом. І, до речі, відбудеться перша конкурсна вистава, прем'єра на нашій малій сцені театру «Неди Нежданої, коли повертається дощ». Режисерка Катерина Богданова, це така талановита, цьогоріч вона отримала повноцінну фахову освіту. І дуже незвична, фантасмагорична вистава. І це відкриє фестиваль «Молоко» о 18:30. На жаль, квиточки вже нема на цю виставу, це обмеження із соціальним дотриманням дистанції, але ми хочемо запросити всіх глядачів сьогодні у 20-й годині. Херсонський академічний театр імені Куліша привезе інклюзивну таку яскраву виставу. Вона соціальна вистава і запрошується, долучилася Всеукраїнська асоціація людей, які побороли наркозалежність і ілюзія. Ті, хто спотикається з цією проблемою, ті, хто розуміє, що це хвороба, хвороба людства і хвороба сучасна. Це всеукраїнська акція, яка проходить в інших містах, і це саме фестивалі у 20-й годині. Наші миколаївці можуть безкоштовно сьогодні прийти і подивитися цю виставу, долучитися до фестивалю, але хочу зауважити, що обов'язково дотримання дистанції, скринінгу, маскового режиму – це обов'язково. Яким чином відбуватиметься дотримання саме умов карантину, і щоб люди могли впевнено насолоджуватися виставою, грою акторів і не думати про якісь інші речі, які можуть заважати, про те, що вони можуть заразити? Хочу сказати, що у нас кондиціонування залів, у нас прохолодно, дуже така атмосфера для спонукання яскравого театрального мистецтва, але хочу сказати, на вході буде скринінг температурний, буде дезінфекція рук, і обов'язково прийдіть з вашими масочками, театр, це ж маска, і зробити захист. У нас місця відокремлені один від одного, з дотриманням всіх соціальних норм. Люди зайдуть у глядачеву залу, одягнуть масочку, подивиться цю виставу. Вистави одноактні, вони дуже швиденько завершаться, але є
є наш літній театральний майданчик. До речі, вже повним ходом, вже місяць з 1 літа завершились вистави на літньому театральному майданчику. Можна за келихом вина відпочити біля нашого фонтану і подивитися і вистави, відпочити, бо, хочу сказати, наші глядачі скучили за саме культурним обміном. І театр неможливий без глядача, без прямого контакту. І отут виникає питання, як театр пережив оці суворі карантинні обмеження. Я знаю, що глядачі дуже сумували. А як у театрі все це відбувалося? Ну, до речі, вчора другого у нас відкрилася фотовиставка «Театр пандемії», так назвала Ольга Волкова, наша фотохудожник. Це бачення фотохудожників, бачення акторів, саме як почуває себе творча людина, якою її ставлять певні рамки, коли він хоче донести до глядача, але інтернет, скайп, вистава не передає з прямого спілкування з глядачем. Це така творча акція під час фестивалю, відкриття виставки, де ми можемо подивитися, як ми театром працювали під час карантину. Ну, є на сайті онлайн-вистави. Ми відкрили інтерактивний музей під час 22 травня, театральний музей, який може теж прийти і подивитися з дотриманням норм. І, до речі, театр – це сімейний перегляд. До 120-річчя Екзюпері ми робимо першу прем'єру після завершення карантину. Це на великій сцені до 120-річчя від дня народження Екзюпері. Завтра, 4 липня, об 11 годині, буде прем'єра вистави «Принц та Роза». Костянтин Гросман, он же і драматург, он же і режисер-постановник. Це така велика, яскраве рішення вистави буде. І, до речі, чекаємо на прем'єру. І 10 липня ми завершуємо 86-й театральний сезон на великій сцені нашого театру. А восени заплановані гастрольні вистави в вересні місяці продовжать на великій сцені роботу. І 2 жовтня обіцяна багато така яскрава прем'єра «Homo Ludens», «Людина, що грає», це грузинський режисер Кахо Гагідзе, драматург Ільєвський з Білорусі. Це така буде потужна, велика вистава, яка відкриє 87-й театральний сезон. Але ми всіх запрошуємо на літній театральний майданчик. Незважаючи на те, що колектив піде у відпустку, літній майданчик буде працювати, буде багато великих яскравих вистав. І хочу ще сказати, що 5 липня у 17-й годині завершує «Молоко» в Миколаєві Полтавський академічний театр «Польот над гніздом зозулі». Це така вистава, режисер з Херсона Сергій Павлюк і колектив показав саме ставлення до кримсько-татарського народу. Це теж така соціальна ізюмінка, але фестиваль для відпочинку, фестиваль для того, щоб глядачі замислились над світлим і відпочили від цих інформаційних щоденних цифр, застережень, забезпечень, але ми можемо пишатися Миколаєвом, ми можемо пишатися нашими закладами культури і мистецтва, де можна відпочити, ну, як кажуть, вилікувати душу і долучитися до мистецтва, до прекрасного. І, власне, реалізувати свою потребу вийти, прийти до театру і побачити виставу, над якою працювала цілий акторський колектив. Я вам дуже дякую за сьогоднішній ранок.